Змагання розпочалось із парної гри серед дорослих. Гра закінчилась з рахунком 21-17. Перемогли Лавровський Леонід та Банасевич Зорян. Найстаршому учаснику Пухальському Оресту 60. Грає в бадмінтон 36 років. Ділиться враженнями від гри. Молоді виграли, молодь бере. Ми старалися, вони були сміливі. Серед юнаків першими зіграли двоє вихованців соціально-спортивної школи фонду «Реал Мадрид». Переміг 16-річний Максим Дорош. Мені все сподобалось. Ну, я планував виграти в суху дві партії, але так сталося. Але то нічого, зато є над чим працювати. 15-річний Максим Завидовський розповідає про своє захоплення бадмінтоном. Займаюся вже цим 3 роки. Мені це подобається і я це вмію. Правда, не все виходить, як хочеться. Але це цікаво і дуже розвило. Заступник директора з виховної роботи школи номер 10 Степан Беднарчук розповів про історію цих змагань. Турнір проводиться в пам'ять колишнього директора 10-ї школи Юрія Беркити, великого любителя бадмінтону, який, в принципі, років 20 тому почав відновляти бадмінтон, бо він якось так колись грався, потім перестав культуватися в місті. І саме Юрій Беркита це на базі цієї школи почав розвивати знову. І дякувати Богу, помаленьку ростемо, долучаємо дітей. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини.